хотів би обговорити питання щодо взагалі нової структури обласних державних адміністрацій. Створена робоча група і нова структура кожної обласної державної адміністрації повинна відповідати тим викликам і тим потребам, які сьогодні є в країні. Вона повинна відповідати структурі центральної влади і ефективність роботи кожної обласної державної адміністрації повинна полягати в тому, що не кількістю, а якістю. Якщо ви проводите оптимізацію обласної державної адміністрації, то фонд оплати праці залишається той, який у вас є. І це дає можливість вам преміювати фахових працівників і наймати тих людей, які здатні дійсно проводити зміни і реформи у кожній з ваших областей. Тому по завершенню роботи цієї робочої групи уряд прийме нову постанову про затвердження типового положення про структуру обласної державної адміністрації, яка повинна бути безпосередньо пов'язана з тими цілями і завданнями, які сьогодні стоять перед країною в соціальному, економічному розвитку, в енергетичних реформах, в боротьбі з корупцією, в реформах в житлово-комунальному господарстві.